Привіт! В ефірі Артафіша «Мистецтво на карантині». До вашої уваги добірка головних культурних новин. У студії Любов Ступчук і ми починаємо. Відбудеться онлайн-концерт «Вів'єн Морт». Українські співаки виконали маніфест толерантності. Дідзьо анонсував зйомки нового фільму. Артисти продовжують серію онлайн-концертів. Цього разу естафету перейняли «Вів'єн Морт». Інді-гурт зробив вагомий внесок у розвиток української рок-музики. У творчому доробку колективу 5 студійних альбомів та 4 відеокліпи. До ранку і аж до світа. Про творчі пошуки, емоції та почуття «Вів'єн Морт» співатимуть уже сьогодні. Початок лайв-концерту 20.00. «Каділак» запрошує на онлайн-концерт. Перших 7 років гурт грав кавери з класичним рок-н-рольним репертуаром та українськими рок-хітами. Починаючи з 2014-го, музиканти почали виконувати власні пісні, а вже наступного року записали авторський альбом. Композиції з нього маєте нагоду почути наживо вже сьогодні. Початок онлайн-концерту – 20-та година. Маніфест толерантності. Українські співаки записали спільну пісню «Різні рівні», яка має на меті наголосити «Всі різні, але всі рівні». Музику до композиції написав Євген Філатов, лідер гурту «The Mannequin». Серед музикантів, що об'єдналися навколо ідеї толерантності та прийняття, Аліна Паш, Сергій Бабкін, Латекс Фауна, Крудь, гурт О, Юко. «Пробачити» Дан Балан презентував дебютну режисерську роботу – кліп на спільну пісню з Оксаною Мухою. Головна його ідея – показати, як біль образи переходить у радість пробачення. Робота над кліпом переросла у цілий соціальний проєкт, адже присутні у відеоісторії цілком реальні. Пошук людей, які не бачилися роками, ховали в собі образу і не наважувалися зробити перший крок на зустріч один одному, тривав упродовж 2 місяців. Для героїв кліпу зустріч «Сюрприз» стала справжньою кульмінацією, адже вони опинилися перед несподіваним вибором – пробачити зараз або залишити все, як було. Весь спектр емоцій, які пережили герої історій, перегукується з хвилюючими балканськими мотивами пісні. «Ціна правди» – фільм про Голодомор увійшов у топ «The Guardian». Стрічка розповідає історію британського журналіста і молодого радника британського прем'єр-міністра Гарета Джонса, якому вдалося взяти інтерв'ю у Гітлера. У 1933-му він вирушив до Радянського Союзу, де у Москві знайомиться з журналісткою Адою Брукс, яка показала йому злочини сталінського режиму. В Україні він бачить вимерлі села, голодуючих дітей, нелюдських червоноармійців, які відбирають та відправляють у Москву збіжжя і крок за кроком наближається до розкриття правди про найбільшу трагедію українського народу – Голодомор. Режисерка історичної драми – польська кінорежисерка і сценаристка Агнєшка Холланд. Мистецтво на фасаді. З нагоди Міжнародного дня музеїв у Львові відкрили мурали з зображенням патріарха музейної справи сучасної України Бориса Возницького. Його розташували на стіні будинку на вулиці Петлюри. Саме там розташована перша квартира у Львові, яку отримав видатний український мистецтвознавець. Мурал створили митці кафедри сакрального мистецтва монументального живопису Академії мистецтв. Над цим малюнком впродовж 2,5 тижнів працювали 5 художників на чолі з Святославом Владикою. Це перший із 6 творів мистецтва, які мають з'явитись на багатоповерхівках міста. Дідзьо знову взявся за кіновиробництво. Артист анонсував зйомки нової кінострічки. Навіть локацію вже підібрав – батьківську хату на Львівщині. Як зазначив співак на своїй інстаграм-сторінці, цей фільм відрізнятиметься від його попередніх комедій. Усіх подробиць Дідзьо не розкриває, однак зізнається. Проєкт буде глибоким і близьким для багатьох глядачів. Коли ж розпочнеться знімальний процес, наразі невідомо. Ось таким було сьогодні мистецтво на карантині. Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!